Друзі, до мене звернулися сьогодні підприємці в селищі Шишака з проханням прокоментувати, яка є допомога для малого бізнесу від держави. Я в цій темі трошки не володів взагалі ніяк інформації. Я щойно помоніторив, що там спишуть на сайті Кабінету міністрів, на економічних виданнях новин. І вияснилося, що насправді держава малому бізнесу майже нічим не допомагає. Кілька, зовсім кілька моментів, можливо, вони комусь згодяться. Значить, перше, взагалі шокуюча така ситуація. Малому бізнесу, який припинив діяльність, підприємцям, у кого є діти до 10 років, держава пропонує фінансову допомогу. Діти до 10 років. Тобто, якщо вашій дитині 11 років, держава вважає, що вона вже не повинна мати ні допомоги, ні підтримки, і це начебто взагалі, що не дитина чи що. Звідки взялась така цифра до 10 років? Теж не зрозуміло. Просто, здається, так обрізали, просто всіх дітей поділили на до 10 і після 10. Для того, щоб зекономити кошти і якомога менше такої допомоги виплатити. Зокрема, є в нас в законодавстві поняття неповнолітня дитина. Це та, якій 18 років. Чому не взяти всіх неповнолітніх дітей і не надати допомогу підприємцям, у кого є діти неповнолітні шкільного віку, а лише діти до 10 років? Ну, як на мене, це просто ганебна ситуація. Тобто, якщо вашій дитині 11 років, значить вона вже не повинна мати ні підтримки, ні допомоги. Можливо, їй харчуватися не треба, можливо, вона взагалі неповноцінна дитина чи неповноцінний громадянин. Якась така ситуація просто така жагуча. Ну, але в кого є діти до 10 років, то ви можете отримати допомогу. Допомога ця, вона сплачуватиметься, я так думаю, через якісь соціальні служби. Тому звертайтесь до соціальних служб, до центрів зайнятості. Саме через такі структури буде надаватись допомога. Ще малому бізнесу пропонується, наприклад, наступна ситуація. Якщо хочете отримати фінансову допомогу, так як ви зараз не працюєте, втратили роботу, діяльність, держава вам пропонує просто закрити власний бізнес і піти до центру зайнятості на облік. Тобто замість того, щоб підтримати 2 місяці чи 3 місяці, поки карантин, поки ця вся пандемія, бізнес, щоб він вижив і далі зміг працювати, коли все це закінчиться, вони просто пропонують закривати бізнес і ставати на центр зайнятості заради кількох тисяч гривень. А це у нас такі допомоги бізнесу. Є інформація про ЄСВ. З 1 березня до 30 квітня його начебто сплачувати малим підприємцям не потрібно. Але знову ж таки, всього-навсього 2 місяці, і це стосується лише ЄСВ, якісь інші виплати все одно залишаються. От така ще в нас є ситуація. І ще новина, от щойно буквально тільки що дізнався про неї, це вже стосується пенсіонерів. Значить, обіцяна 1000 гривень пенсіонерам, котрі отримують пенсію менше 5000 гривень, уже сьогодні пенсійний фонд виділив 10 мільярдів гривень на ці виплати. Значить, понад 6 мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсії на карткові рахунки в банках, уже завтра повинні отримати ці кошти на картку. Інші 3 мільйони пенсіонерів, які отримують пенсію на пошті, після того, як пошта отримає ці кошти від пенсійного фонду, протягом 5 днів листоноші мають принести такі пенсії пенсіонерам додому. Оце поки що вся допомога від держави. В общем, тримаємось як можемо.